Бахмут у центрі найтяжчих боїв на Сході, заявляють у Генеральному штабі. Гарнізону вдається відбивати російські атаки та контролювати основну частину міста. Ворожі штурми супроводжує артилерія та авіація. Бездумні навали росіян вгамовують гармаші десантно-штурмових військ. У кількох кілометрах від Бахмута Часів Яр – не менш важливе місто в обороні Сходу України. Його захищають єгері з 71-ї бригади ДШВ. Кажуть, обстріли і вдень, і вночі. Російські нелюди нещадно гатять по мирним жителям, які ще залишилися в місті. Військові дивуються тактиці окупантів, які навіть не намагаються шукати нових шляхів для наступу. Одною тою самою дорогою вони йдуть по ці посадки. Зрозуміло, що там видимість обмежена через те, що це посадка, горби, там все вистріляно. Але вони йдуть одною тою самою дорогою. І 3 доби ми їх просто знищуємо один за одним, один за одним, один за одним. За 3 дні, що ми тут провели, підтверджених, коли прям, трупи біля окопів валяються, близько 15. По аеророзвідки, які було, там більше 50. Командир групи спецпризначення на псевдо-Харків не так давно дістав поранення, штурмуючи ворожі окопи. Попри це, він знову в строю. На війні бачив чимало і розуміє, що життя у росіян нічого не варте. Я думаю, у них мотивує та безпонтова життя, яка у них там вдома. Тобто вони просто безтолочі. Тобто люди, щоб не спитися в своєму селі, вони вже, хрен з ним, вже підуть десь там повоюють. Місія, да? Тобто вони просто, у них тупикове ветрозвиття. Росіяни інтенсивно атакують також від Авдіївки до Мар'їнки. На 5 найгарячіших ділянках Східного фронту лише за один день відбито 69 атак окупантів. Бійцям у Бахмуті терміново потрібен транспорт. Інтенсивна оборона міста виснажує не лише воїнів, а й техніку. Бійці роти вогневої підтримки імені Номана Челібіджихана закликають допомогти. За тиждень у запеклих боях за Бахмут втрачено 4 з 9 пікапів. Пройшли по підстрілу і зайшла в мотор через радіатор. Просимо вас передати нам якихось автомобілів, тому що на даний момент знаходимося в самому Бахмуті без транспорту майже. Машин вистачає на 1-2 дні, не більше. Слава Україні! Тримаємо! Пікапи незамінні на фронті. Саме ними часто евакуйовують поранених. Ними ж бійці швидко переміщуються чи доставляють необхідне спорядження. Але в боях такої інтенсивності це розхідний матеріал. Військові з роти вогневої підтримки імені Номана Челібіджихана можуть розраховувати лише на 5 машин. Щоб відновити втрати та налагодити стабільну заміну транспорту, захисникам треба 2 мільйони гривень. Ватанға қайтмақ үшін Бахмуттан жолымыз ашыла. Бізге қайтмақ үшін çok керек пикап. Светоцелуге келecekmiz. Парком, я мурашник, на зв'язок прийом. На зв'язку, Парком. Якщо ви не дали... Кримсько-татарський підрозділ створив окрему банку для збору на життєво необхідні пікапи. Долучитись і підтримати захисників можна, відсканувавши QR-код на вашому екрані. Кожна гривня – це збережені життя українських військових та знищення окупанта. Туреччина безстроково заборонила в'їзд журналістові Осману Пашаєву. За його словами, жодних причин не озвучили, а довідка про несудимість у повному порядку. Про заборону журналіст дізнався на болгарсько-турецькому кордоні. Осман Пашаєв припустив, що причиною такої раптової немилості могли стати низка розслідувань щодо торгівлі краденим росіянами в Україні зерном.
Влітку минулого року саме журналісти «Суспільне Крим» та проєкту UA South фіксували вивантаження української кукурудзи в турецькому порту Бандерма, а також заходження російських кораблів до портів Стамбула, Ізміра та інших. Тепер Осман Пашаєв буде з'ясовувати через посольство України в Анкарі, як діяти далі для отримання дозволу на в'їзд до Туреччини. Вихваляння воєнних злочинців під закуски та веселу музику. У середмісті окупованої Керчі розгорнули військову виставку. Розклали бронежилети і каски, а нечисельних гостей пригощали печеною картоплею і шашликом. Можливо, як символ безсенсовних м'ясних штурмів росіян на Донеччині. Млинців з лопати не було, але почастуватися бульйоном з паперового стаканчика охочих небагато. Головне – організатор. Це такий собі Артем Кузнєцов. Відомо, що він підприємець. За нашими даними, ще до окупації Криму він продавав одяг та взуття на місцевому ринку. Перед тим навіть навчався в Національному юридичному університеті України імені Ярослава Мудрого. Надежный тыл привез сегодня у нас экипировку. Каждый желающий может померить каску, примерить бронежилет, подержать в руках гранату. Цей самий Артем Кузнєцов від імені так званих працедавців Керчі підписав угоду з місцевою окупаційною владою на чолі зі Святославом Брусаковим та фейковою організацією профспілок. Однак за саму лише організацію зборів допомоги окупаційним силам він може розраховувати на клопіт після звільнення Криму. За допомогу державі-агресору, його збройним формуванням, співпрацю з окупаційною адміністрацією передбачено до 12 років в'язниці. Африканські мови впроваджуватимуть у школах окупованого Криму. Такими планами поділився директор Інституту Африки та Азії МГУ Олексій Маслов. За його словами, у російських школах вже почали вивчати суахілі та амхарську мову. Так готуватимуть покоління, яке розумітиме африканський менталітет і моделі розвитку континенту, каже Маслов. До слова, ще минулого року спікер окупаційного парламенту Криму Володимир Константінов пропонував відмовитись від вивчення англійської мови у школах, назвавши це тупим наслідуванням чужої цивілізації.